А зараз дует «Другий голос» або Андрій Панчишин і його гітарист Олег Ярема. Зірка української авторської пісні Андрій Панчишин, ставши депутатом обласної ради, кардинально змінив свій стиль. Він на порозі у незвідане, і куди приведе його ця дорога, ні йому, напевне, і ні нам поки що не відомо. Театр-студії «Не журись» за океаном в Канаді і Сполучених Штатах Америки.